Будь ласка, вхід з чорного ходу. Хто там? Я приніс вашу піцу. Поклади на порозі, забирайся звідси. А гроші? Які гроші? Треба заплатити за піцу, сер. Справді? І скільки ж я тобі винен? 11,80. Решти не треба, тварюко. Жаднюга. Я рахуватиму до 10, щоб твоя тупа, боягузлива, бридка пика зникла звідси до того, як я начиню її свинцем. 1, 2, 10. Сирна піца. Клас.